Мер Києва Віталій Кличко закликає уряд запровадити загальнонаціональний локдаун, бо в умовах відсутності масової вакцинації на країну очікує катастрофа. Кличко пропонує обмежити пересування між регіонами та посилити контроль за дотриманням правил. На думку столичного очільника, краще потерпіти обмеження, посидіти вдома та врятувати тисячі життів, а вже на Великдень зустрітися з рідними і друзями. Бо поки українці поводяться так, нібито вірус сховається і втече. Спокійно працюють в офісах, гуляють натовпами без масок і влаштовують вечірки. В умовах відсутності масового вакцинування країну чекає катастрофа. Тому я звертаюсь до уряду невідкладно розглянути питання про запровадження загальнонаціонального локдауну, справжнього локдауну. А в нас українці поводяться так, ніби вірус злякається і втече. На жаль, ні. Підписуйтесь на канал Фактів ICTV у YouTube та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.